Єврокомісія запустила юридичну процедуру проти Польщі. Раніше Брюссель та Варшава не змогли вирішити суперечку про верховенство права. Польська влада мала 2 місяці, щоб пояснити, чому Конституційний суд країни підтвердив перевагу національної конституції над законодавством Європейського Союзу. Проте домовитись не вдалося. Ми також вважаємо, що Конституційний суд Польщі більше не відповідає вимогам незалежності та неупередженості. Євросоюз – спільнота цінності та права. Незалежно від того, де проживають європейці, ми маємо захищати їхні права. Ще наприкінці жовтня Європейський парламент більшістю голосів ухвалив резолюцію, в якій закликав Єврокомісію подати до суду на Варшаву, а також відмовити їй у виділенні коштів із фондів ЄС. Тепер ця вимога, можливо, буде виконана. Влада Польщі каже, що не згодна з рішенням Єврокомісії. Якщо Єврокомісія продовжить йти шляхом поділу держав-членів та органів управління у Брюсселі, це означає, що ми йдемо шляхом демократичної узурпації влади. Заступник міністра юстиції Польщі Себастьян Калета написав у Твіттері, що рішення Єврокомісії – це напад на польський суверенітет та Конституцію України. Якщо Європейський суд ухвалить рішення на користь Брюсселя, Польщу можуть позбавити доступу до фондів ЄС, створених для того, щоб допомогти країнам-членам відновити економіки після пандемії. Just